тимчасово окупованій Луганщині. Прошу вам слово. Доброго ранку. Ну, ситуація залишається досить складною. Останнім часом трошки пожорсткішали вимоги до проживання, обмежуються переміщення між містами, видаються додаткові перепустки, продовжується вскриття квартир, розселення і військових, і завезених людей з Луганська та іншої окупованої території. При цьому досить складна гуманітарна ситуація на території Сєвєродонецької громади, оскільки тепло є лише епізодично за рахунок там завезених якихось модульних потеплень, які максимум живлять декілька будинків. Світло неповної потужності, а лише освітлення, вода, зрозуміло, також є там перші, другі поверхи, каналізація взагалі відсутня. Тобто разом ситуація досить складна. Пане Олександре, а те, що от Христина нам повідомила інформацію про те, що частину людей примусово виселяють на територію Російської Федерації з окупованих територій Луганщини, про що це свідчить? Чи це поодинокі факти, чи це система? Прошу. За наявною інформацією, це стосується сел, які ближче до лінії фронту безпосередньо. Інформація ще уточнюється, але разом з тим такі сигнали в нас є. А в якій кількості? Це десятки, сотні людей? Просто наскільки це організована процедура? Формалізована? За попередньою інформацією, вона не досить організована, більш епізодична зачистка, так скажемо, тих територій, де плануються або оборонні, або якісь інші бойові дії. Що зараз відбувається, ви сказали, з гуманітарною ситуацією в Сєвєродонецьку, в Лисичанську і в інших окупованих містах? Знаєте, ситуація досить складна, в якому плані. Постачання, звісно, йде з території Луганська, там, з території Російської Федерації. Вартість тих продуктів, які є на території окупованій, вони вищі значно, ніж на території України. І плюс до цього обмежена кількість можливості отримувати кошти. Є лише у частини населення, так скажемо, пільгові, які там виплачують якісь пенсії, якісь інші виплати соціальні. За наявною інформацією, лише наприкінці січня цього року вони почали здійснюватись за останні декілька періодів. При цьому обіцяють, що нібито у січні буде все зроблено. Разом з тим, побачимо. Олександр, а в самому Луганську, тобто, що там? Ми багато говорили, що там, місто невіст чи місто наречених, як в Іваново стало. Що там? Чи є там чоловіки з українськими паспортами? Чи там лише російські військові чоловіки зараз перебувають? Яка гуманітарна ситуація в обласному центрі Луганської області? Луганську. Прошу. За ту інформацію, яка надходить, то ще влітку, як то кажуть, чоловіків поменшало, здебільшого буряки гуляли по вулицях. Дякую. Тоді будемо сподіватися, що чоловіки українські повернуться в український Луганськ. Дякую вам за включення, Олександр.